Добрый вечер. В эфире программа «Бугунь». Я ведущий Роман Спиридонов. И начнем мы этот час с самой свежей новости. Генеральная ассамблея ООН приняла обновленную и усиленную резолюцию о ситуации с правами человека в оккупированном Крыму. Глава Министерства иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба поблагодарил страны, проголосовавшие за резолюцию по Крыму. И искренне благодарен партнерам Украины за поддержку нынешней усиленной резолюции Генеральной Ассамблеи ООН по ситуации с правами человека в Крыму. Ее принятие в очередной раз доказывает, что мир солидарен с Украиной в непризнании российской попытки аннексии Крыма. Резолюция призывает усилить взаимодействие в рамках международных структур, чтобы заставить Россию как оккупационную власть выполнять обязательства по международному гуманитарному праву, обеспечить беспрепятственный полный доступ в Крым для международных мониторинговых миссий. Об этом написал министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба на странице в Твиттер. Этот документ поддержали 64 страны, против были 23 и 86 воздержались. Как известно, что одним из ключевых элементов обновленного проекта резолюции стал призыв к усилению взаимодействия в рамках международных платформ для давления на Россию. Среди важных положений является призыв к прекращению уголовного преследования за уклонение от военного призыва, осуждение безнаказанности за насильственные исчезновения и констатация роли ФСБ России в применении пыток. Вот с этой темы мы и начнем дискуссию с нашими экспертами, которые с нами уже на связи. Это Борис Кушнерук, глава эксперта-аналитического совета Украинского аналитического центра. Добрый вечер, Борис. Мы планировали с вами говорить о бюджете, и мы обязательно к этой теме вернемся. Но вот хотелось бы услышать вашу оценку этой новости, вот очередной, уже усиленной резолюции. Как вы можете это прокомментировать? Зрозуміло, що Європейський Союз намагається збільшувати тиск, але все ж таки той рік і зупинить ухвали порушень Росії і проти права, гуманітарного права, просто банальне право. Тому обіцяне питання я не можу не вітати ухвалення, але воно теж змінить картину. Це коли санкції такі будуть справді блокувати діяльність більшості великого капіталу, повністю пов'язаного. К сожалению, я вас перебью, Борис. У нас с вами очень плохая связь, и просто вас не слышно, что вы говорите. Точнее, не совсем непонятно. Я не знаю, можно ли как-то это технически исправить. Это может быть, конечно, связано и с сигналом интернет. Вот сейчас, как мне подсказывают режиссеры, попробуют заново связаться с Борисом Кушнируком, и мы обсудим эту новость, которая только что пришла, о том, что Генеральная ассамблея Организации Объединенных Наций приняла обновленную и усиленную резолюцию по ситуации в оккупированном Крыму. И за эту резолюцию проголосовали 64 страны, члены ООН. Против были 23 и воздержались 86. Но надо отметить, что это фактически эти цифры, они фактически стабильные. Каждый раз во время голосования резолюции в Генеральной Ассамблее ООН по Крыму, по ситуации с правами человека или будь то ситуации, связанные с милитаризацией полуострова, голосуют примерно одинаково. И, как всегда, эту резолюцию поддерживают демократические страны, а против голосуют страны, скажем так, сателлиты Российской Федерации. Те страны, которые во многом зависят от Российской Федерации, в основном, конечно же, от ее политического и финансового влияния. Не знаю, не говорят мне режиссеры, есть ли у нас связь с Борисом Кушнируком. Нет, подсказывают, что еще нет.
Ну, можем, конечно же, и обсудить последние новости, которые э, произошли сегодня в оккупированном Крыму. А самая, скажем так, а, основная новость связана с тем, что в Крыму все больше и больше людей заболевают коронавирусом. Там каждый день даже эта статистика, которую оглашают оккупанты, бьет новые рекорды, и уже рекордное количество умерших. А мне подсказывают, что с нами на связи Максим Джигун, политолог. Добрый вечер. Вітаю вас, здорово. Я не знаю, слышали ли вы, были ли вы участником начала нашего эфира. Мы тут обсуждаем резолюцию Генеральной Ассамблеи ООН по ситуации с правами человека, которая была сегодня принята. Это усиленная резолюция, которую подготовило наше Министерство иностранных дел. И вот наш министр Дмитрий Кулеба уже поблагодарил страны, проголосовавшие и поддержавшие нашу резолюцию. Это 64 страны члена ООН. А, Мгм. Можете прокомментировать это решение? Так, ну власне, знаю, що кримське питання залишається на порядку денному тільки в Україні, але виходить за його межі, так за її межі за українські, і те, що сьогодні в Україні в світі є, якщо там неповноцінний, нехай буде хиткий, але тим не менш консенсус з приводу питань Криму, так і те, що питання прав людини там питання того, наскільки дотримуються свободи громадян, особливо тих, які утримуються у в'язницях без будь-яких для того підстав. От визнання того, що в неналежному стані перебуває ситуація, вона в принципі є хорошим маркером для України, як би це дивно не звучало. Що те, що визнають спільноти, що стан справ абсолютно не хороший, так але це є хорошим знаком в тому плані, щоб надалі продовжувати лобіювати наше питання для того, аби продовжувати розповідати на міжнародній арені про те, що відбувається в окупованих територіях України, так і для того, щоб здійснювати подальший тиск на наших ворогів, так і здійснювати в тому числі санкційний тиск. Але це вже справа не стільки ООН, стільки наших союзників західних, і нам потрібно використовувати ось такі аргументи від Генеральної асамблеї для того, аби переконувати наших союзників. Мне уже подсказывают, что появилась связь с Борисом Кушнируком. Мы его подключим к беседе. Борис, мы, к сожалению, не услышали то, что вы говорили, поэтому у вас есть возможность это повторить. Дивно, бо я вас чую дуже добре, і пана Максима, і вас. Шкода, якщо ви мене чуєте. Зараз ви чуєте мене нормально? Ну, давайте попробуем, может быть. Ну, есть какие-то вот звук как-то пропадает периодически. Ну, давайте попробуем. На мій погляд, проблема полягає в тому, що всі ці, скажімо, рішення, які ухвалюються європейськими інституціями, вони в реальності принципово не можуть змінити те брутальне порушення норм міжнародного права, гуманітарного права і прав людей, які здійснюються в Криму. Бо змінити ситуацію може бути лише те, коли ці санкції будуть настільки жорсткими і стосуватися настільки всього оточення нинішнього президента і всіх можновладців, коли будуть блокуватися активи, розрахунки тощо на Заході, коли буде заблокована можливість виїжджати туди, це буде спільна дія і Євросоюзу, і Сполученими Штатами. До таких обставин справді ситуація може почати мінятися, бо надто дорогим буде задоволенням для нинішньої російської влади продовжувати ту ганебну практику порушення, які вона зараз здійснює. Есть такой манипулятивный прием, который применяет Российская Федерация. Она говорит, ну хорошо, у вас там голосуют по вашим резолюциям больше стран, но зато против голосуют страны, в которых живет больше людей. Вот, например, по резолюции, которую принимали по милитаризации, там Китай, по-моему, даже воздержался. Или Индия, допустим, да, голосует против или воздерживается, а там живут
огромное количество людей. То есть и такой прием применяется. Смотрите, больше в численном количестве людей поддерживают российскую позицию. Вот как к такому аргументу относиться? На мій погляд, насправді то цікаво, бо згідно процедури, які існують в Організації Об'єднаних Націй, Да, ви мене чуєте? да, мы вас слышим, говорите, да. В ті процедури, які є в Організації Об'єднаних Націй, вони враховують лише голоси, які за. Якщо ті чи інші країни просто утримуються, це не значить, що вони проти. Вони можуть бути утримані, і якраз тут ситуація така, що ті резолюції, які приймалися щодо ситуації з порушенням прав в Криму, взагалі Росії по відношенню до України, вони всі підтримувалися країнами, певною кількістю країн, які голосували за. А дуже багато країн справді утримуються. Це погано, це краще, щоб українські дипломати максимально активно працювали, щоб більше країн проголосувало за. Але головне, щоб не було ситуації, коли більше проголосують проти, ніж за. Так, такої ситуації жодного разу не було. Тобто, якщо Китай чи Індія утримуються від голосування, чи Бразилія, це їх право, чи Нігерія. Це називає країни з найбільшою просто чисельністю населення. Але головне, що вони утримують, але не працюють проти. Максим, ваше мнение? Ну, власне, дійсно дуже маніпулятивна стратегія, яка не відповідає взагалі змісту рішень, які приймаються, так, оскільки люди, скільки б їх не жило в тій чи іншій країні, не відповідають часто, на превеликий жаль, за те, в якому режимі вони живуть. Так, і те, що Китай утримується, абсолютно не означає, що там більшість китайців розділяють позиції їхнього політичного керівництва. Так, тому потрібно зважати на те, якою є, скажімо, політична якість, так, тих чи інших країн і в якому режимі вони приймаються. Тому оце має бути найважливіше. Ну і демократія — це, мабуть, не завжди про залежність від кількості, так, людей, які проживають в тій країні. Це щодо цінностей, це з приводу наслідків, які може те чи інше рішення прийняти, мати які наслідки, так, от, і від цього залежить. Тому безперечно, що в нинішніх умовах українська сторона має докладати усіх зусиль, аби навіть ті країни, які часто утримуються, аби ті країни, які не хочуть вникати в проблематику, так, оскільки зацікавлені виключно якимись локальними своїми речами і проблемами, аби також їх схиляти на нашу сторону, доносити до них дійсно раціональні аргументи і працювати на те, аби ми мали глобальніший консенсус, так, світовий, а не лише там, скажімо, за ознакою територіальної приналежності. Тобто, чим більше країн буде розділяти з нами позицію з тих чи інших випадків, так, як ми знайдемо підхід до тих чи інших країн, ну, в результаті від цього можливо і залежатиме в майбутньому і до розвитку проблем українських в тому числі. Давайте перейдем к теме, которую мы с вами обговаривали. Это принятие бюджета страны. Верховная Рада его поддержала большинством голосов. По расчетам там предусматриваются доходы в 1 триллион 92 миллиарда гривен с расходами в 1 триллион 328 миллиардов гривен, то есть с дефицитом. Он составит 5,5% ВВП. Рост экономики по прогнозам этого документа ускорится на 8,5% по сравнению с этим годом, а инфляция замедлится до 7,3%. Вырастет с января минимальная зарплата на 20%, а курс национальной валюты будет на уровне 29 гривен 10 копеек. Министр финансов Сергей Марченко назвал главную смету страны антикризисной и добавил, что главным принципом была сбалансированность. Согласны ли вы с такой оценкой, Борис? Очевидно, що бюджет збалансований, має величезний номінальний дефіцит. Назвати збалансованим точно не можна. Просто я до того вважаю, що він нереалістичний. Ну, тому що, по-перше, завищений показник дохідної частини, завищений показник темпів зростання – це прогноз. Да? От їм здається, що економіка виросте на 4,6%. А якщо зросте менше, то, відповідно, об'єктивно надійде доходів менший бюджет. Крім того, це призводить до завищення показників дефіциту.
Це по-перше. А по-друге, добре, а за рахунок чого ви плануєте його фінансувати? Ми ж цього році побачили, що фінансувати той дефіцит державного бюджету, який уряд заклав, неможливо. Просто немає для цього ресурсів. Ви не можете зробити запозичення в такому обсязі. Тому я впевнений, що в наступному році ми побачимо, що цей бюджет буде переглядатися, як з точки зору дохідної та видаткової частини. Ну і крім того, по факту, на жаль, будуть просто витрати скорочуватись урядом в ручному режимі. І це сама погана історія. Бо я постійно ще там десь, коли ухвалювали бюджетний кодекс у 2010 році, я писав, що та модель процедури, яка є закладена в бюджетному кодексі, вона фактично дозволяє уряду самостійно визначати, які видатки він фінансує, які ні. А якщо це робить уряд самостійно, то навіщо нам взагалі утримувати народних депутатів? Бо якщо уряд може вирішувати, що він проводить по видаткам державного бюджету, а що ні. Це мають дозволяти бути виключно народні депутати. Максим, ваша позиція? Так, ну власне, бюджет однозначно не є тим, яким його намагався там спозиціонувати міністр інфраструктури. Так і не пам'ятаю, чи він сказав чи розвитку, чи можливостей, що це бюджет. Однак, з моєї точки зору, він однозначно таким не є. Ну, зважаючи на багато показників, я не економіст, однак з того, що мені вдалося побачити, так те, що у нас є величезні розбіжності попередні порівняно з попередніми роками в питаннях фінансування освіти, медицини, фінансування оборонного комплексу, так фінансування таких важливих пенсіонерів, витрат. Так, тобто по всіх цих показниках цифри або залишаються незмінними, або скорочуються. Так, і це викликає чимало запитань, оскільки в епоху, коли ми маємо глобальну світову кризу, саме пов'язану із медичною сферою, вочевидь, що ми мали б зосередити свою увагу на допомозі працівникам медичної галузі, які сьогодні є фактично тим щитом, який захищає українців від цієї напасті. Те ж саме стосується і сфери освіти, оскільки якщо ми не почнемо розуміти, що інвестиції в освіту допомагають в подальшому зростанню і ВВП, і в принципі економічного становища рівня життя українців, доти в нас не буде в принципі результатів. Ну більше того, я не спостерігав там якихось глобальних інвестицій чи вкладень в промисловість, так в нові робочі місця, в якісь речі, які могли б кардинально змінити ситуацію. І власне через це бюджет однозначно є незбалансований. Він, ну скажімо, має багато проблем. Я думаю, що вже починаючи із перших місяців 2021 року будуть переглянуті окремі плани, оскільки вони не зможуть бути реалізованими. Один простий приклад – це про те, які цифри закладені на доходи із митниці. В той час, коли планувався цей фактично бюджет, керівник митниці, по-моєму, Закарпатської, написав листа на Верховну Раду і на комітет бюджетний про те, що ті цифри, які покладаються на доходи від митниці, не можуть бути реалізованими, оскільки за підрахунками спеціалістів на місцях навпаки будуть митні збори зменшені і не зможуть ті цифри бути показані. Тому я думаю, що там з середини, мабуть, наступного року ми вже бачитимемо, що бюджет недовиконується, так, і ті цифри, які сьогодні малюють, вони не будуть відповідати дійсності. Борис, какие риски вы видите в этом бюджете, если он не будет действительно наполняться теми сборами и доходами, которые запланированы? Что будет страдать в первую очередь? Ну и какие социально-экономические последствия могут быть? Ну, в першу чергу є проблема в тому, що ми вкрай неефективно витрачаємо наявні ресурси. Зрозуміло, що якщо ви якісь витрати просто починаєте відкладати, а потім взагалі не фінансуєте, це створює певні, ну скажімо, недофінансування. І більш того, ми витрачаємо кошти, ну, інколи доволі абсурдно. Наприклад, я просто цю тему мені доводилося декілька разів піднімати, але вона доволі показова. На наступний рік заклали 500 мільйонів гривень на проведення інтернету по селам. Ну, справа начебто гарна. Але, по-перше, очевидно, що на цю цифровізацію потрібно, називають там цифру, від 10 до 15 мільярдів гривень. Тобто в 20-30 разів більше. Ми збираємося це 30 років робити, потім цифровізацію сільської місцевості. Тобто, очевидно, що цих коштів в принципі недостатньо. Я вже не кажу, що коли за щось береться, де має працювати бізнес, береться держава,
то нічого крім корупції і неефективного використання коштів не буде. Тому очевидно, що тут мала б працювати система державно-приватного партнерства, де держава має закласти певний стимул, який би дозволив би це зробити приватному сектору. Це як приклад. Причому от прикладів вкрай неефективної моделі використання наявних коштів можна назвати багато. Ну, наприклад, ми досі не маємо уявлення, скільки у нас отримують соціальних трансфертів, соціальної допомоги. Тому що ми досі не маємо цього єдиного реєстру осіб, які в ці, ну скажімо, кошти потім отримують. Ми просто не маємо. Воно розпорошено по різним реєстрам, і скільки там зловживань, корупції навколо цього, це окрема історія. І вже просто скільки корупції, там зловживань просто пересічними громадянами, які можуть отримувати допомогу з різних місць, хоча на це може не мали би права. Це один приклад. Є другий приклад, який для мене дуже показовий. Це історія з будівництвом доріг. Будівництво доріг само по собі, воно дуже в малій мірі стимулює розвиток. Більш того, там кількість компаній, які задіяні в будівництві доріг, складає від 20 до 25 всього по країні. Тобто це отримуючи потім коштів від будівництва. А, скажімо, дорога сама себе не окуповує. Це, як правило, безповоротні витрати, які там стимулюють загальний розвиток, але при цьому само по собі воно не окуповується. А, наприклад, закати з енергозбереження тих же самих державних бюджетних установ, сприяння енергоефективності приватних багатоквартирних будинків, це дає результат буквально з першого року. І причому кількість компаній, яка би виконувала такі роботи, можна було б розраховуватись тисячами. Бо це було б значно ефективно. А якщо б ми під це підключили дешеве кредитування там, за допомогою Національного банку на ці заходи, на заходи з енергозбереження, це би давало б і запускало б економіку, давали би ефективність фактично з першого року, як тільки провели заходи з енергозбереження. І крім того, це би давало би і створювало робочі місця в тисячах компаній по всій країні, причому малого та середнього сектору. Тому от для мене дуже показово. А замість цього ми витрачаємо кошти на будівництво доріг, і це робимо фактично при нарощенні, шаленому нарощенні державного боргу. А я в свій час навесні цього року я писав, що пан президент не усвідомлює, що замість президента доріг, бо він в одному інтерв'ю сказав, що він хотів би стати президентом доріг. А на мій погляд, він замість того, що стане президентом доріг, він стане президентом боргів, які вішаються на шию українського народу, бо повертати потім ці борги доведеться саме українцям. Но ведь это же мировая практика и заимствование, в том числе Международного валютного фонда. Единственный на сегодняшний день, наверное, механизм, который может выручить наш бюджет и нашу страну, нет? Ні, по-перше, питання політики, який має бути дефіцит. Якщо ми, починаючи там з 15 по 19 роки включно, у нас дефіцит складав 1,5-2% від ВВП, то це одна історія. Це здешевлює співвідношення державного боргу до ВВП, це зменшує кількість коштів, які ми витрачаємо на оплату процентів цим боргам. А крім того, це ще і стимулює потім, скажімо, те, що у вас маленьке співвідношення державного боргу до ВВП, і вам готові давати дешево. А коли ви набрали боргів, то очевидно, що внаслідок цього у вас потім вам ніхто вже не хоче давати, принаймні дешево, так точно. Тому не варто порівнювати ситуацію з розвинутими країнами, бо коли США друкують гроші, то, вибачте, вся ця інфляція доларова, вона піде за межі США, бо доларами можна розрахуватися по всьому світу. А вибачте, якщо ви не друкуєте гривню, то гривня залишиться лише в Україні. Нікому за межами України вона не потрібна. Тому та модель фінансування дефіциту, в тому числі за допомогою емісії нарощування боргу в розвинутих країнах, ще якось допустимо, хоча у мене теж є певні зауваження з цього приводу, але для України воно точно не той шлях, яким слід йти. И последний вопрос, Максим, к вам. Как вы оцениваете финансирование нашего блока, связанного с национальной безопасностью, с обороноспособностью?
Ну, наскільки ми бачимо, то сфера саме національної оборони вона не буде такою, як була навіть минулого року. Так, ми бачимо вже кілька років поспіль зменшення саме фінансування оборонної галузі. Ну, я думаю, це пов'язано з тим, що президент України сьогодні, ну, вочевидь, є чимало інших пріоритетів, і в Міністерство фінансів, яке було, якщо, умовно кажучи, для президента Порошенка фінансування армії було, ну, одним, мабуть, із таких, знаєте, фішок, так, і такою необхідністю, і основою фактично його такої політики, в президента Зеленського зараз інші пріоритети, і ми бачимо, що він більше надає уваги якимось там перемовинам, витягнути вже з стану різних формати перемовин для врегулювання конфлікту. Так, ну, власне, звідти маємо ми бачимо в цифрах саме бюджету. Так, в той же час цифри по фінансуванню Офісу президента, Верховної Ради, Офісу Генерального прокурора, саме тих речей, які є стовпами для утримання влади чинної, так, президента Зеленського. От, мені здається, що це є дуже показовим, так, який є ставлення до принципу державного бюджету і розподілу. Ще такий цікавий приклад. Борис розповідав цікаві речі. Я зі свого боку можу теж сказати, що насправді ресурсів для того, аби шукати ці кошти, так, в тому числі їх є чимало. Інше питання в тому, що їх не завжди хочуть використовувати. Ну от, до прикладу, в Міністерстві інфраструктури вже кілька місяців лежить законопроект, яким передбачається вихід ринку таксі українського з ТІМ, так, оскільки 95, можливо 98% таксі в Україні, так, різних операторів і компаній знаходяться в Києві, вони просто не оподатковуються. І от цей законопроект дозволяв би додати 800 мільйонів, можливо, навіть мільярда гривень до державного бюджету. І таких прикладів є чимало. Тоді, коли можна нових інтересів окремих українських політиків і наповнювати державну скарбницю. Однак цього немає. І в тому числі, я кажу зараз про оборонну сферу, про освіту, про медицину. Однак от таких речей нам якраз глобально не вистачає. Я думаю, через кілька причин. Одна – це те, що відсутня політична воля, так, для викорінення корупційних різноманітних речей. Інше, що, вочевидь, частина тієї команди, яка прийшла зараз із президентом Зеленським, вона просто не здатна на реалізацію ось таких глобальних великих планів. Так, не вистачає, можливо, професійності деяких речей. Благодарю вас, благодарю за то, что подключились к нашему эфиру. Еще раз спасибо за то, что мы могли услышать ваши компетентные мнения. А мы переходим к другой теме. 10 декабря Верховный, так называемый Верховный суд Крыма заочно приговорил Ислямова Ленура, вице-президента Всемирного конгресса крымских татар, к 19 годам лишения свободы колонии строгого режима. Его признали виновным по пунктам обвинения, по всем трем. Это организация, диверсия, создание незаконного вооруженного формирования и призывы к нарушению территориальной целостности России. Ему также запретили участвовать в деятельности СМИ с сроком на 2 года и ограничением свободы на 1 год. Это решение, об этом решении мы говорили 10 декабря. Мы говорили, что адвокаты считают его ничтожным, поскольку юрисдикция российского суда не может распространяться на территорию Крыма и тем более на территорию материковой Украины и на граждан Украины. И все эти обвинения, по большому счету, не имеют большого значения, но за одним исключением. Это решение необходимо получить для того, чтобы потом его обжаловать и вплоть до последней инстанции в Европейском суде по правам человека, чтобы в итоге осудить Россию за агрессию против Украины, за оккупацию Крыма. И вот сегодня стало известно, что адвокат Николай Полозов подал апелляцию на этот так называемый приговор. И вот сейчас подробности мы у него
узнаем. Если он с нами на связи. Как мне подсказывают режиссеры, Николай Полозов еще не на связи. Но надеемся, что это произойдет с минуты на минуту. Как известно, Николай Полозов подал апелляцию на этот приговор, отправил его почтой в Третий апелляционный суд общей юрисдикции через Верховный суд, так называемый Верховный суд Крыма. И вот после получения текста приговора, а также протокола и аудиозаписи судебного заседания, она будет дополнена, эта жалоба. Но у нас в нашей редакции уже есть текст этого так называемого приговора. Это огромный документ с огромным количеством листов. Оккупанты не поленились потратить столько сил и времени, чтобы состряпать фактически никчемное дело, потому что, как я уже говорил, его результат в итоге окажется в Гааге, где даже за эту работу, которую провели оккупационные силовики, Россия будет нести ответственность за незаконную оккупацию полуострова, за те преступления, которые совершают российские силовики в оккупированном Крыму. Это незаконные политические преследования, незаконные приговоры и обвинения в терроризме крымских татар. Это насильственные исчезновения. И вот, как мне подсказывают, Николай Полозов уже с нами на связи. Добрый вечер, Николай. Да, здравствуйте. Уточните, пожалуйста, вы подали апелляцию, как вот идет в информационных сообщениях, почты в Третий апелляционный суд общей юрисдикции. Поясните, пожалуйста, этот механизм. То есть, что это за апелляция, куда она и для чего? Да, в соответствии с Уголовным процессуальным кодексом России приговор может быть обжалован, не вступивший в законную силу, в апелляционном порядке. В России такой суд, к которому относятся суды, находящиеся на юге России, в том числе находящиеся в оккупированном Крыму, это Третий апелляционный суд, расположенный в городе Сочи. И по закону необходимо апелляцию подавать в течение 10 суток с момента оглашения приговора. Поскольку еще мной не получены протокол и аудиозапись судебного заседания, полностью изложить все доводы защиты в жалобе за такой короткий срок невозможно. Поэтому мной была подана усеченная жалоба, а дополнение к ней, после того, как я увижу протоколы, получу аудиозапись судебного заседания, будут досланы позднее. Закон это позволяет. Таким образом, у нас не будет пропущен уже пресекательный срок в 10 суток, и в то же время мы сможем надлежащим образом отразить в апелляционной жалобе все доводы, которые необходимо в ней отразить. А эта задержка с чем связана? Это обусловлено тем, что суд не выдает в день оглашения приговора ни текст приговора, он изготавливает еще несколько суток, ни, соответственно, протоколы и аудиозапись. Для того, чтобы исследовать все эти документы, естественно, их нужно сначала получить, и, соответственно, срок подачи жалобы ограничен 10 сутками. И чтобы не было ситуации, при которой пропущен срок подачи апелляционной жалобы, подается сначала вот таким образом жалоба, а после изучения протокола, соответственно, дополняется необходимыми аргументами. А много еще инстанций перед ЕСПЧ? Формально для того, чтобы была возможность обратиться в Европейский суд по правам человека, необходимо пройти 2 инстанции в России. Это первая и апелляционная. Таким образом, фактически после решения апелляционного суда можно будет обращаться в Европейский суд по правам человека. Благодарю вас за ваш комментарий.
Николай Полозов, адвокат, об апелляции незаконного приговора вице-президенту Всемирного конгресса крымских татар Ленуру Ислямову, которого оккупанты приговорили заочно к 19 годам колонии строгого режима. У нас остается буквально 2 минуты для того, чтобы обсудить еще одну тему. Мы уже рассказывали, что оккупационные силовики ходят по домам семей политузников, заходят в дома активистов крымско-татарских, которые или выходили на пикеты, или ездили в Москву на суды, где незаконно судили крымских татар, обвиняя в терроризме. И вот сегодня был еще один такой случай, о котором нам расскажет Мустафа Сейдалиев, общественный защитник и активист Крымской солидарности. Добрый вечер. Добрый вечер. У нас остается, к сожалению, очень мало времени, буквально 1-2 минуты. Вот в 2 словах расскажите, кому приходили, что хотели и с чем это связано, как вы считаете? Вот уже на протяжении нескольких недель по Крыму ходят правоохранительные органы, навещают определенных людей, определенной цели. Да. О более 20 случаях, когда правоохранительные органы приходили к активистам крымско-татарского народа, к семьям, либо близким этих семей. Во всех случаях они называли разные причины своего прихода, начиная от отношений с соседями, если жалобы на соседей, и заканчивая непосредственно прямым текстом, когда они говорили, что мы приходим по политическим статьям, так как вы там активный человек, хотели бы вас предупредить, чтобы вы не нарушали там закон и так далее. Да? Вот нам известно где-то 25 случаев, и вот совсем недавно мне позвонили, сообщили еще об одном. Принцип тот же самый остался. С чем мы можем это связать? Да? На протяжении 6 лет мы уже видим, как российская власть с помощью правоохранительных органов ведет определенную борьбу против крымских татар в Крыму. В частности, сейчас эта борьба в первую очередь ведется против активистов своего народа. Тех людей, которые посещают стабильно судебные процессы над крымскими татарами. Как вы уже говорили, есть те, которые ездили в Москву на апелляцию, есть среди них те, которые участвовали в одиночных пикетах. Также есть пожилые взрослые люди, которые также еще с давних времен занимают активную позицию в жизни своего народа. И прослеживается здесь момент, что они преследуют определенную цель. Да? Это в очередной раз для того, чтобы запугать, устрашить людей и немножко притушить их активность. Почему? Потому что власти так и борются. Да? Вот, они ведут определенную борьбу с инакомыслием. Прийти людям просто сказать о том, чтобы так, вы сидите дома, никуда не ходите, там закройте рты и так далее, они не могут, поэтому используют вот такой метод устрашения людей, как прийти, поговорить, профилактическую беседу провести. У них есть определенные списки людей, по которым они работают, это они озвучивают уже людям, к которым они приходили. И вот таким методом ведут определенную борьбу. Да? Это вдобавок к той борьбе, которую они проводят уже там на протяжении 6 лет силовыми методами, когда проводят дома обыски, арестовывают, дают огромные сроки и так далее, но остается общество, которое понимает, что тех людей, которых преследуют в Крыму, они действительно ни в чем не виновные люди и достаточно порядочные, хорошие люди в обществе. И не согласны с теми методами борьбы, с теми приговорами, которые власть назначает этим людям. И поддерживает их семей, навещает их, ходит на судебные процессы. Благодарю вас, Мустафа. Я вас благодарю за информацию о том, что происходит в оккупированном Крыму. Желаю вам сил и как можно больше сил, чтобы выдержать то преследование, то давление, которое вы там испытываете. Но наше время, к сожалению, в эфире подошло к концу. Сейчас, через несколько минут в эфире Prime с Эйдаром Муждабаевым. Не переключайте.